«Людська кров врятує життя». Акцію під такою назвою покликано допомогти у лікуванні 16-річної Дарини Борзової влаштували співробітники підприємства «Оригінал Авто». Так допомогти хворій херсонці вирішив директор підприємства, лідер громадської платформи «Добро переможе» Юрій Рожков. Здати кров до обласної станції переливання крові прийшли близько 30 чоловік. Усі компоненти крові передадуть до дитячої лікарні, де наразі лікується Даринка. Сила громади в тому, що коли комусь дуже важко, то ми здорові повинні стати на підтримку і зробити все для того, щоб цю дитину витягнути. Тому що коли ми будемо старенькі і коли нам буде потрібна допомога, я вірю в те, що ця дитина одужає і потім буде допомагати нам. Тому я дякую всій своїй потужній команді «Добро переможе» і своїм людям, які у нас, ми разом працюємо на «Оригінал Авто», що ми сьогодні приїхали до станції переливання крові, здаємо кров для того, щоб допомогти дівчинці. Даринці лише 16 років. Нещодавно лікарі діагностували у неї гострий лейкоз. Зараз дівчинка проходить лікування в дитячій обласній лікарні у відділенні гематології. Її мама працює вчителем у Антонівській школі, тож прийшла здати кров і директор цього навчального закладу Галина Лугова. Адже переконана, кожна краплина крові може врятувати. Це донька колеги нашої, освітянка, яка працює в навчальному закладі Антонівської загальноосвітньої школи, вчителем математики. І ось така раптова біда постукала у двері до цієї родини. І ми, і педагогічний колектив, здавали кров теж, організовувалися, розмістили на сайті управління освіти Херсонської міської ради звернення до небайдужих жителів міста Херсона щодо допомоги донорської. І я звернулася до голови піклувальної ради Юрія Рожкова за допомогою і як лідер громадської платформи «Добро переможе», і як піклувальник нашого навчального закладу. Він відгукнувся. Півтори години на день – час, за який донор здає кров, можуть врятувати чиєсь життя, зазначають лікарі. Тож вдячні колективу підприємства «Оригінал Авто» і закликають всіх інших херсонців приєднатися до донорства. Основна вимога – не вживати алкоголь і смажену їжу за добу до здачі, не мати інфекційних захворювань. Хочеться виразити огромну благодарність Юрію Геннадьовичу. Ми не перший рік з ним працюємо. Ми недавно отримали благодарну допомогу для наших донорів, для нашої виїзної бригади. Ну і ці акції, які проводять наші депутати, це огромна допомога для нашого центру крові, тому що, як я вже говорила, останні 2-3 роки увеличилась в 2-3 рази потрібність компонентів крові. Не міг не долучитися до такої доброї донорської ініціативної підтримки і Вадим. Хлопець став прямим донором для Даринки Борзової. Він переконаний, такі акції мають відбуватися частіше. Адже головне, аби дівчинка, заради якої всі прийшли до станції крові, якнайскоріше одужала. Я узнав буквально вчора вечором, одразу згодився. Звісно, для мене це показати примір молоді, що це не страшно, що потрібно допомагати нашим близьким, допомагати діткам, тому що кожен з нас завжди може оказатися в будь-якій ситуації. Може бути, коли нам потрібна буде кров. Тому хочу сказати молоді, що донорство сьогодні – це круто, і потрібно допомагати і завжди на таких мероприятиях участвує. Лише за годину кров здали близько 30 херсонців. Сама процедура займає не більше 10 хвилин. У кожного беруть максимум 465 мл. Здати кров для Даринки Борзової та інших дітей, які її потребують, можна у Херсонському обласному центрі служби крові з 8 до 12:30. Дарина, одужуй!